Погнали! Олена та Віра Зайцеви позмагаються у кулінарній майстерності з Дмитром Шендриком. Я не можу зрозуміти, ви вже стоїте? Ви що, вже приготовили? Да, Діма, ми тебе вже обскакали. Розкажуть про родинні вподобання та свій вільний час. Ходимо в парк. Як мама стала телеведучою і ким мріє стати донечка. По-чесно, між нами дівчинками. У суботу об 11 ранку «Вінне Грет Шоу» на телеканалі ТВ5. Спонсор показу – торгова марка «Козацька ферма». Утікатя-батя!